Сучасний тренажерний майданчик встановили у селі Колки на Дубровичині. 10 новеньких спортивних тренажерів – подарунок односельчанам від загиблого героя Юрія Яцути. Чоловік поліг у грудні минулого року на Луганщині під час ворожого артилерійського обстрілу. В пам'ять про нього багатодітного батька сім'я прийняла таке рішення. У мене троє дітей, вже двоє дорослих і один ще в школу ходить. То ми так сіли, порозмовляли і вирішили, що буде краще. Навіть Сашко зміг би бігати сюди, розвиватися, бо футболом він не дуже. А так, то дай діткам буде приємно, і якась згадка буде про Юра. Дружина Юрія Яцути говорить, чоловік підтримав би таке її рішення, адже був дуже добрим, завжди допомагав. Він був дуже доброю, щирою, веселою людиною. Його сміх можна було чути від магазину, що він вже йде додому. Його був дійсно такий дзвінкий сміх. Він завжди старався допомагати, де що. Якщо хто б не звернувся, то він допомагав. Такі майданчики необхідні у селі, адже, за словами старости, щороку збільшується кількість дітей, багато молоді, які потребують місць, де можна проводити вільний час і водночас займатися спортом. Хочеться подякувати Оксані Леонідівні, дружині загиблого Юрія Яцути, яка проявила такий патріотичний вчинок, встановила майданчик для наших діток, для нашої молоді, для жителів села, де наші дітки можуть займатися спортом, щоб зростали мужніми, сильними, спортивними, відважними. У Дубровицькій громаді такі ініціативи від рідних загиблих військовослужбовців, як би це сумно не звучало, стали традицією. Адже у ще одному селі ТГ – Орв'яниці – мама героя побудувала дитячі тренажерні майданчики та міні-футбольне поле. Тому після звернення дружини Юрія Яцути у громаді лише підтримали. Вона сказала такі слова: «Мій чоловік боровся під синьо-жовтим прапором за свободу нашої держави, а я хочу, щоб наші дітки жили в мирній Україні і щоб вони були такими спортивними і так далі, і щоб прапор, щоб вони своїми успіхами піднімали прапор України на всіх змаганнях». Також біля тренажерного майданчика встановлено меморіальну дошку загиблому герою.